Ви процитували міністра фінансів України Данилюка. Я вам хочу ще процитувати, щойно з'явилось повідомлення з посиланням на директора Європейського департаменту Міжнародного валютного фонду Пола Томпсона, який, відповідаючи на запитання, повідомив, що пенсійна реформа є важливою частиною слідуючого пересмотру програми ВМФ, і в нього входить повищення пенсійного возрасту. Некрасиво обманювати. Коли нас урядовці запевняють про те, що вони не брали на себе зобов'язання піднімати пенсійний вік, то вони фактично нас обманюють. Тому що Міжнародний валютний фонд стверджує, що підвищення пенсійного віку є одним із зобов'язань, які взяли уряд під отримання чергового траншу кредиту в 1 мільярд доларів. Саме тому ми вимагали і з цією метою звернулися до суду із вимогою оприлюднити текст меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Саме тому я вимагав від президента Порошенка і прем'єра Гройсмана, у нас була зустріч у трьох, президент, прем'єр і я, де один із питань, це десь місяць тому, чи трошки, може, більше була ця зустріч, де одне із питань, яке я ставив, це необхідність перед підписанням меморандуму з Міжнародним валютним фондом зустрічі президента і прем'єра з лідерами парламентських фракцій, щоб вони показали той текст документу, який їм вдалося відстояти перед тим, як вони його будуть підписувати. Ми наполягали на тому, що в цьому документі не може бути підвищення пенсійного віку і не може бути продажу землі. На превеликий жаль, президент Порошенко, прем'єр Гройсман, голова Національного банку Гонтарєва і міністр фінансів Данилюк в таємному від громадськості режимі підписали цей документ, узяли мільярд доларів кредиту нового в обмін на підвищення пенсійного віку і в обмін на продаж земель. Там влада розказує, це як мінські домовленості. У Мінську торгують Україною, а приїжджають в Україну, бояться сказати правду, розказують, що ми не брали на себе зобов'язань спочатку виборів, потім виведення російських військ. От так само з підвищенням пенсійного віку. Тут розказують, що вони не будуть підвищувати пенсійний вік, а Міжнародний валютний фонд, оскільки бачить, що у посадовців, які з ними підписалися, у них анорексія, ой, вибачте, не анорексія, а амнезія, і вони не пам'ятають, що вони обіцяли в Вашингтоні, то вони здалеку нагадують, що вони обіцяли. Справа в тому, що той мільярд з Вашингтона наче пішки йде через океан до України. Поки він дойде, пенсіонерів в Україні не залишиться, які могли б отримати пенсії. І тому ми вважаємо, що вирішення проблеми дефіциту пенсійного фонду не в підвищенні пенсійного віку. Тому що якщо зважити на те, що із половини, половина із загальної кількості працездатного населення лише офіційно працевлаштована. Більша частина з них отримує мінімальну чи трохи вище мінімальної заробітної плати. Це означає, що внесків до пенсійного фонду як не було, так і не буде. І єдина мета для підвищення пенсійного віку, треба говорити відверто, це перестати людям платити пенсії. Тому що середня тривалість життя в Україні 63 роки. Якщо підняти пенсійний вік, трудовий безперервний стаж 35 років зробити, пенсійний вік підняти до 65-70 років, це означає, що переважна більшість людей просто вони перестануть платити пенсії, бо більшість з них не впевнена, чи доживе до того часу. Ми розуміємо, що є проблема 150 мільярдів дефіциту пенсійного фонду. Сьогодні цей дефіцит покривається за рахунок коштів бюджету. Тобто кожен українець платить, в тому числі і ми з вами, за те, щоб виплачувати пенсії нинішнім пенсіонерам. І це означає, що чим далі, тим більше пенсіонерів, тим менше будуть пенсії. Який вихід? Ми бачимо вихід тільки в одному. У радикальній зміні економічної політики, грошово-кредитної політики, масштабній програмі запровадження працевлаштування, у перекритті контрабандних потоків. Ми з цього приводу зареєстрували у Верховній Раді, я, мої колеги по фракції Радикальної партії, колеги з інших фракцій, ми зареєстрували проєкт постанови про зміну економічної політики держави для захисту національних інтересів, розвитку економіки, подолання масової бідності та підвищення рівня життя українців. Єдина можливість піднімати пенсії – це створювати робочі місця і піднімати людям зарплати. Саме тому я разом із своїми колегами по фракції зареєстрував ще один законопроект про збільшення розміру мінімальної заробітної плати з 1 жовтня до 5 тисяч гривень. Тому що результати 3200 підвищення вдвічі мінімалки з нового року показали. Ми маємо додатково майже 10 мільярдів гривень до бюджету пенсійного фонду. І це означає, що є можливості піднімати пенсії, осучаснювати їх. Олеже Валерійовичу, да? А от скажіть,
скажіть, будь ласка, все ж таки наголошують спеціалісти на тому, що причина от цієї величезної дірки у пенсійному фонді 140 мільярдів. Одна із цих причин це те, що півтора роки тому радикальним чином знизили єдиний соціальний внесок, фактично вдвічі його зменшили. І зараз експерти кажуть, що це, ну, можливо, був помилковий крок. От якщо його повернути до попередніх величин, як ви гадаєте, це був би удар по економіці, тому що результату, на який розраховували, зменшуючи його, що, мовляв, буде детінізовано частину економіки, цього результату, ну, настільки великого не досягли. А от дірку у пенсійному фонді створило. От якщо просто відіграти назад це рішення, можливо, спрацювало би чи ні? Чи на це політично не підуть? От можливо це зреалізувати чи неможливо? Ви знаєте, якби в роті росли гриби, то ми в ліс би не ходили. Тобто відіграти час назад і зробити щось по-новому. Ну, не відіграти назад, але знову ухвалити про скасування такого рішення. Ні, я категорично проти підвищення будь-яких податків для бізнесу. Тому що вдвічі підвищивши мінімальну зарплату, ми таким чином і детінізуємо фонд оплати, фонд заробітних плат. Тому що переважна більшість людей, і давайте, чого гріха таїти, я думаю, що ви теж у конвертах отримуєте частину зарплати. І це означає, ми не отримуємо. Ну, не от, значить, інші отримують. Ви точно не отримуєте? Точно не Якщо я Біблію принесу, ви точно на Біблії поплянете, що ви ніколи в житті не отримали? Ми вас поки не відпустимо з ефіру. Отож, тому не треба казати, немає ні однієї людини в Україні, і я теж отримував зарплату в конвертах, і я виплачував зарплату в конвертах. Тому що податки, коли на зароблену гривню треба 90 копійок віддати податків, ніхто потягнути не може. Пане, тому ви, коли сьогодні... Петро Мага. Я закінчу думку, Петро. Дуже хочу до вас тому коли сьогодні кажуть, що треба знову підняти ЄСВ, якщо сьогодні підняти ЄСВ, це означає, що підприємці перестануть платити зарплати людям. Тому треба не ЄСВ піднімати, а треба бізнесу дати дешеві кредити під 3-5% річних, щоб вони могли мати обігові кошти розвиватися. І найголовніше, якщо ви подивитеся статистику дефіциту бюджету пенсійного фонду, то вона була величезна, що сьогодні, що рік тому, що позаминулого року, що 5 років тому. І це означає, що треба не податки піднімати, а треба міняти економічну політику, грошово-кредитну політику, щоб стимулювати розвиток власного бізнесу. І єдина можливість детінізації зарплат – це їхнє підвищення саме зарплат, а не податків. Тому що податки і так у нас високі. Навпаки, я вважаю, що цілий ряд податків можна було б знизити. І за рахунок зменшення податкової бази, ми її розширимо, цю податкову базу, за рахунок детінізації, в тому числі заробітних плат.